Шестеро людей загинули у пожежі у Луганську. Серед них троє маленьких дітей. Ще одного чоловіка з опіками відправили до реанімації. Вогонь у двох флігелях, де мешкали родини, зайнявся над ранок, коли люди ще спали. Рятувальників викликали сусіди. Аби загасити полум'я, пожежникам знадобилася година, але врятувати вдалося не усіх. Всі реанімаційні мероприятия, які проводили пожежні розчети, медицинські працівники, не дали результатів. За попередньою інформацією, вогонь зайнявся через коротке замикання. Водночас, за словами сусідів, у будинках не було електрики, її відключили через борги, і постраждалі жили при свічках. Похорон загиблих пообіцяла взяти на себе місцева влада.